На Рівненщині навчатимуть спеціалістів, які зможуть обслуговувати та ремонтувати електрогенератори. Необхідні навички майбутні фахівці зможуть отримати на базі навчально-практичного центру Острозького вищого професійного училища. Тут відкрили першу в області лабораторію, яка дасть можливість підвищувати кваліфікацію слюсарям-ремонтникам. Зважаючи на те, що за окремими даними за час війни в Україну везено більше 2,5 мільйонів генераторів, і сьогодні є така нагальна потреба для того, щоб їх підготувати фахівців, які могли б їх обслуговувати. За словами директора департаменту освіти облдержадміністрації Петра Коржевського, ця лабораторія унікальна не лише для Рівненщини, а й України. Її створення – реакція на виклики часу та можливі відключення світла. Задля забезпечення лабораторії сучасним обладнанням задіяли 1 мільйон гривень з обласного бюджету та 700 тисяч власних коштів закладу профтехосвіти. Є небезпека блекаутів, усіх є небезпека того, що вимикатимуть світло. Усі вже за період війни накупували генераторів, залишається тепер вміти ним правильно користуватися, обслуговувати. З можливостями нової лабораторії ознайомився очільник області Віталій Коваль. За словами начальника ОВА, регіон є лідером за кількістю учнів, які вступають до закладів профтехосвіти. А це, у свою чергу, дає можливість готувати кваліфікованих спеціалістів робітничих професій. І ці молоді люди розуміють, що будуть забезпечені роботою після навчання. В нашому регіоні ми маємо конкретний результат. 43% учнів після школи йдуть в профтехосвіту. В середньому по країні, ви знаєте, 24%. Тому ми на першому місці по цьому показнику, але маємо амбітну ціль 50%. Олександр навчається в Острозькому вищому професійному училищі на слюсаря-автомеханіка. Другокурсник впевнений, що отримані тут навички знадобляться не лише на роботі, а й у побуті чи господарстві. А оволодівши фахом слюсаря з ремонту електрогенераторів, ще й зможе заробляти непогані гроші. Я просто хотів не вчитися якби все життя, прийти вивчитися і піти на роботу. Піти нормально заробляти гроші, аби хватало на моє проживання, на моє життя. Схожа мотивація та зацікавленість в обраній професії у Костянтина. Хлопець вже встиг ознайомитися з наявними в лабораторії вимірювальними приладами та станками. Я з дитинства завжди проводив у себе вдома майстерні. Завжди ключі, дерев'ячки, все метал, це все пиляв, робив. Мені це з дитинства подобалося, я постійно здобував ці навички і вирішив піти сюди. Костянтин показав, як працює балансувальний верстат. Це один із нових приладів, який з'явився в лабораторії нещодавно. Ось набрали швидкість, починаємо старт вимірювання. Нам потрібно чекати, поки всі ці значення, параметри не будуть колібатися, тобто стануть сталими. За словами майстра виробничого навчання Олександра Тарковського, ці учні в майбутньому отримують дипломи слюсарів по ремонту генераторів. У закладі орієнтуються, що за цією програмою навчатимуться 15 учнів. Термін проходження таких курсів становить 1 рік, але основний багаж знань можна отримати за пришвидшеною програмою. Базові навички можна отримати протягом 30 навчальних годин. У нас є короткострокові програми для центру зайнятості, тобто за 30 годин ми можемо підготувати базового фахівця, який може проводити ремонт генераторів. В Острозькому вищому професійному училищі нині навчаються понад 500 учнів. Наявна у закладі матеріально-технічна база налічує більше 30 майстерень та навчальних аудиторій. Під час урочистого відкриття нової лабораторії слюсарі-автомеханіки встигли показати свою майстерність. Процес зняття та установки колеса, монтаж шини та балансування коліс. Начальник Рівненської ОВА Віталій Коваль у свою чергу відзначив керівників закладів профтехосвіти, які у цей непростий час продовжують виконувати свою роботу і готують для області та України нове покоління майстрів своєї справи. Микола Брежицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.